2022 має стати роком житла для внутрішньо переміщених осіб. Про це заявила віце-прем'єрка, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Вона подякувала за допомогу урядам країн-партнерів, зокрема Німеччини, Канади, США та Туреччини. А також заявила, що у держбюджеті на наступний рік передбачене фінансування на спеціальний проєкт. Їм опікується Міністерство економіки України. Це формування агентства, яке диспонуватиме 20, якщо все буде добре, мільярдами гривень для надання іпотеки або інших кредитних програм для наших внутрішньо переміщених осіб. Це безпрецедентно, і я кажу, що наступний рік буде роком житла для наших внутрішньо переміщених осіб. У нас в наших проєктах є 120 мільйонів на наступний рік для субвенції місцевим радам для закупівлі житла або в якийсь спосіб отримання, тобто там є різні, так, тимчасове житло, в оренду, купили і передали. Тобто є інструменти, їх залишилося лише втілити в життя. Раніше Ірина Верещук закликала київську владу якнайшвидше знайти землю для будівництва житла для кримських татар. Рішення блокується мером столиці Віталієм Кличком, каже віце-прем'єрка, міністр реінтеграції окупованих територій Ірина Верещук. За її словами, міські влади Миколаєва та Херсона вирішили земельні питання. Відтак, зведення домівок для кримських татар, які вимушено залишили окупований півострів, має розпочатись у лютому наступного року. Ірина Верещук закликала міського голову Києва Віталія Кличка сприяти у пошуках ділянки.